На кораблику. Платон Воронько. Всеомійко майстер Павлик змайстрував швидкий кораблик. Збіг до річки він до броду та й пустив його на воду. У кораблику спочатку любо плавало качатко. Потім жабка в нього сіла, синя бабка прилетіла, і метелик, склавши крила, притулився до вітрила. Так пливуть вони малі до зеленої землі, і за руки золоті хвалять Павлика в путі.